хоч всередині. До вашого дому стали в корону, а не знаємо кому. Чи в одній княгині ще ефір катяє? Своїм видом, білим личком, листів прикрашає. Прошу тебе, красна пані, з дружечками стати. Зараз бояк не молодий, щоб я корону читати. А вас, музиканти, прошу добре славу грати. Шановні бояри, прошу всіх стати, бо я починаю молодій корону читати. Прошу брати. Добрий день тому, хто є в домі цьому, старому і молодому, і Господу святому. Прошу брати. Вам, тато і маму, складаю подяку, що ви мене виростили, як голубку в раю. Прошу, брате. Прошу вас, матусю, цю корону взяти і своїй княгині голівку вкрутити. Прошу, брате. Козака забрати, бо маємо з тарілочкою трішки погуляти. Прошу брати. Молодих, гарний марш заграйте. Прошу грати.